Понад 1000 бійців сьогодні повернулися з передової до місця постійної дислокації в Миколаєві. З літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках і втратили 15 своїх побратимів. Морпіхи та артилерія урочистою ходою пройшлися містом. Як їх зустрічали, бачили наші кореспонденти. Відразу дві бригади – 36-та морської піхоти та 406-та артилерійська – повернулися додому зі сходу країни. Урочистою ходою бійці пройшли місто. Заради цього тут навіть перекрили рух транспорту. Люди вишикувалися у бабіч доріг, щоб привітати героїв. З-поміж натовпу виглядає свого чоловіка пані Інна. Родина переїхала до Миколаєва, коли 14-го року 36-ту бригаду передислокували з Криму. Слава Богу, дочекалася. Живий і здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Місяцями не бачити своїх рідних – це найважче, розповідає морпіх Олександр Єгоров. Родини не вистачало, тому що півроку – це багато. А хто вас чекає? Розкажіть. Дружина і двоє діток. З літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках – Широкиному, Гранітному, Красногорівці та Новотроїцькому. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. Ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас чіпали, ми давали адекватну відповідь. Проте додому повернулися не всі. За цю ротацію обидві бригади втратили 15 бійців. Лінченський Олександр Валерійович, 1998 рік. Ну, він не дочекався. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Полеглих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника визволителям міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв.